У Коломиї змагалися роботи. Відбувся другий етап турніру із робототехніки між студентами та учнями 7-11 класів. Організатори змагань – благодійний фонд «Покуття» та Коломийський політехнічний коледж, де і відбулися змагання. Він їде по лінії, по чорній лінії. Можна, в принципі, налаштувати, щоб він їхав на чорному фоні або біля лінії. Студент політехнічного коледжу Євген Паландюк розповідає про свого робота. Каже, це модель, яку потім можна використовувати, наприклад, для перевезення вантажу. Хлопець каже, такі змагання із робототехніки надзвичайно цікаві. А ще це можливість для студентів навіть отримати роботу. Це, до речі, дуже цікаві олімпіади, показати свої сили, типу, показати себе. Можна, наприклад, на компанії, може тебе взяти на роботу. Участь у другому етапі перегонів роботів взяли близько 70 учнів та студентів з Коломиї та району. Учасник змагань з робототехніки Олег Сідор каже, обожнює вивчати програмування та різноманітні технології. В майбутньому хоче стати програмістом. Мені інтересно, люблю програмування, це так як і техніка, і програмування з'єднюється. То класно, мені в принципі сподобалось. Насамперед студенти та викладачі політехнічного коледжу пояснювали, як програмувати роботам. Після завершення другого етапу дитина вже володіє основними навичками для створення побутових роботів, розповідає директор політехнічного коледжу Андрій Ляшеник. Основна мета цих заходів є популяризація програмування, електроніки, робототехніки, роботобудування серед дітей різного віку, шкільного віку. Не секрет, що наші діти, сучасна молодь, є гаджетозалежними. Це є негативний момент, який складається на їх розвитку. Ми хочемо зробити так, щоб оця залежність від гаджетів учнів приносила їм користь. Щоб вони вчили використовувати комп'ютер, ноутбук, програмування в своїй професійній діяльності, щоб вони плавно заходили в сферу IT. Окрім презентації моделей роботів, учасники мають розповісти про їхнє практичне застосування, каже викладач коледжу Іван Гоянюк. Ми хочемо навчити студентів думати, розробити річ і потім продемонструвати, де вони на цю річ можуть використати, або де вони в реалі будуть її використовувати і на неї працювати. Починаючи від верстату з численним програмним керуванням, це такий засіб, поки що він у стадії, скажімо, прототипу, макету, але це є повністю готовий механізм для навчання студентів, які можуть в перспективі займати посади, наприклад, оператор, там, програміст, верстаті з численним програмним керування. Роман Прокопів – випускник Коломийського політехнічного коледжу, зараз займається 3D-друком. Він допоміг розробити корпус для робота-павука. Роман каже, ці змагання цікаві не лише для учасників, а й для глядачів, адже можна дізнатися чимало нової інформації. Щоб також більше дізнатися про Arduino, про програмування Arduino, я дізнався, що це за плата, як вона працює, як вона програмується, які куди подаються сигнали і для чого воно може бути потрібним. Привітати учасників змагань із робототехніки прийшов ідейник заходу, засновник благодійного фонду «Покуття» коломиянин Андрій Іванчук. Він переконаний, за програмуванням майбутнє. А ще повідомив, що на олімпіади з інформатики та робототехніки приїздитимуть учні із Городенківщини. Конкуренція, значить, що буде більше, краще заняття. Тому ми зараз також будемо продовжувати такі поглиблення робототехніка в класах, будемо такі всякі ці конструктори для того, щоб можна було сконструювати те все, що зараз вас на цьому етапі будуть навчати. І я думаю, що тільки через 5-10 років ви згадаєте, які вам гарні лекції читали, те, що ви здобули знання, тому що світ настільки швидко зміниться, що вам точно неможливо буде адаптуватися без знання програмування, без інформатики. Останній, третій етап змагань з робототехніки відбудеться вже у вересні. На завершальному етапі учні повинні вміти запрограмувати робота, який їздитиме по чорній лінії та виконуватиме елементарні дії. Автору найшвидшої машинки вручать цінний подарунок. Також кращі учасники зможуть виграти комп'ютерні класи для своїх шкіл.